Актив снимает. Скоро выехал. Вызвал скорую. Скорую. Пожарка, надо машину забрать. Дядя, что там? Водій судді не працював. Водій раніше судима особа за в 2008 році за Красногвардійським районним судом за незаконний обіг наркотичних засобів. В 2012 році Амурно-Дніпровським судом за вчинення корисливого злочину, саме грабежу. І на даний час також відносно вказаного водія перебуває на розгляді кримінальне провадження. Попередньо під час допиту підозрюваний на підставі статті 63 Конституції відмовився давати будь-які покази. На даний час затримано в порядку статті 208 КПК України і сьогодні приблизно 14 годині 30 хвилин відносно вказаного водія буде в індустріальному районному суді обирати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.